живуть спокійно в рукавичці і день, і другий, мов сестриці. Стрибає по снігу якось зайчик до вовухи. На мене, побачив хату, та й постукав. Стук, стук, я в рукавичці. Я вийшла з цього сніжка, та завтра з цього сніжка. А ти хто? Я зайчик побігаю, купіть мене. Заходь, заходь. Дружно так живуть, усі працюють. Хоч зима на дворі, не горюють. Раптом повчиться біжить, замерзла від холоду дрожить. Ох, і змерзла я дуже-дуже, бо морозець шкуляє. Моя старенька грушина чомусь мене не зігріває. В рукавиці хтось є чи нема? В лісі бродь сувора зима. Я вишукаю кришка, я завтра. Кучугурах нелегко ходить, ось іде леве, леве ведмідь. Важко лапами переступає, бачить рукавичку та й питає. Яка там рукавичка тут лежить? То зимою в рукавичці можна жити. Там не на цьому роботі, а мене пускати не хоче. Ох, і злюся настала зима. Рукавичці хтось є чи нема? Бачиш, лежить на снігу рукавичка. Хто тебе ці рукавиці? Підгукніться до лисиці. Я вишив клепотушка, я заклепотушка, я зайчику пігаю. Я учусь зрені спітися, я висвітло попадаю. А ти хто? Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. На турею вельми ласа, не таке смачне кім'я. Живуть усі, працюють, хоч зима на дворі, не горюють. Зайчик носить дрова, вовчиця їх рубає, а жабка лопатою сніг розгрібає. Лисичка хату прибирає і пісню весело співає. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гуся та пасла, полювач ходила. Наварила, а потім обідати всіх запросила. Працюють усі без утоми весь день, а потім співають веселих пісень.